Міфи давньої Греції. Золоте руно. Із розділу «Аргонавти». Того ж вечора цар Еет скликав до себе найспритніших прислужників і звелів їм удосвіта зненацька заскочити аргонавтів та всіх живцем спалити разом із кораблем. Медея, зачаївшись у своїй спочивальні, чула за стінами люті вигуки, брязкіт зброї, і чуйне серце віщувало їй небезпеку. Напевне, батько здогадався про її допомогу чужинцям, і тепер її покарає, а Ясонові та його друзям заподіє щось жахливе. Зірвалася Медея з ліжка, в яке була вже вклалася спати, схопила свою скриньку з усяким чарівним зіллям і, скрадаючись, босоніж вибігла на двір. Ніч була місячна, ясна, і Медея майнула знайомими стежками через гаї та луги до швидкоплинного Фасісу, туди, де стояв Арго. Ніхто її не бачив, ніхто не гукнув, тільки з високого зоряного неба дивилася на неї зажурена Селена, богиня Місяць, і сама до себе казала: «А не тільки я страждаю від кохання». Тепер Медея теж відчула його силу і через нього тікає з рідного дому. Дарма, що вона чаклунка. Те кохання завдасть їй великого горя. А Медея не думала, що її чекає попереду. Вона поспішала на допомогу своєму коханому. Невдовзі царівна побачила вогнище, яке аргонавти розклали на тому березі річки. Вони щиро веселилися, пили вино і гучними вигуками знову і знову вітали переможця Ясона. Видно, сміливці і гадки не мали про небезпеку, що вже простерла над ними свої чорні крила. Ясон перший почув голос Медеї і перший опинився біля неї. Розповіла йому царівна, що віщувало їй чуйне серце. І Ясон, хоч і не дуже перейнявся її тривогою, зрозумів: зволікати не можна, треба мерщій здобути золоте руно та тікати з Колхіди. Вони пішли вдвох, Ясон і Медея, густим ареєвим гаєм. Ніч у зоряному плащі вже проминула півдороги на небі. Сумна Селена сховалася за хмарами, і все довкола огорнула пітьма. Але царівна впевнено вела юнака, адже вона не раз блукала тут уночі, шукаючи чарівного зілля, і всі стежки були їй здавна знайомі. Попереду стало щось дивно ясніти, наче там сходило сонце і осяяло своїм промінням нічну пітьму. Що далі вони йшли, то дужче розгорялася та заграва. «То мерехтить золоте руно», – пояснила Медея. «Тепер стережись. Біля нього чатує вогнедишний дракон, що не знає спочинку ні вдень, ні вночі. Он, бачиш, у темряві дві червоні жарини. То його очі. Криваво-червоні жарини наче більшали. Мабуть, дракон помітив людей і вже нишком скрадався до них. От на тлі мерехтливого сяйва виникли обриси гидкої потвори. Дракон сунув уперед, витягши довгу, драглисту шию і висолопивши три язики. Раптом він люто дихнув вогнем, засичав, і те сичання ніби поповзло по траві слизькими гадюками. Ясонові аж дух перехопило з огиди, а Медея сміливо ступала драконові назустріч. Дивним голосом стала вона кликати собі на поміч підземну богиню Гекату і бога сну Гіпноса. А потім тихо і владно сказала драконові: «Засни, засни, стуляй повіки і спи». І дракон, наче сп'янілий від того чарування, справді став ладнатись до сну. Перестав сичати,
важко простягся на землі, проте очі в нього ніяк не стулялись. Тоді Медея дістала зі своєї скриньки сонного зілля і бризнула ним драконові просто в очі. Замить дракон уже міцно спав, а Медея, виламавши гілочку ялівцю, мазала тим зіллям повіки потворі і увесь час тихо приказувала: «Спи, спи, спи!» За її знаком Ясон кинувся до золотого руна, зірвав його із священного дуба і завдав собі на плечі. Медея схопила героя за руку, і вони побігли щодуху назад. Дорогу тепер було добре видно, бо далеко навколо розливалося мерехтливе сяйво від золотого руна, що, мов плащ, укривало Ясона. Поки дісталися вони Арго, вже й на світ зайнялося, та навіть у сонячному промінні не тьмяніло чудесне руно. Дивом дивувалися аргонавти, розглядаючи, як воно мерехтить і міниться золотом. Нарешті Ясон згорнув його і сховав на палубі, прикривши рядниною. «Тепер, друзі, немає часу милуватися цією красою!» – сказав стурбовано Ясон. «Здобувши золоте руно, що стане славою нашого краю, ми повинні мерщі рушати додому. Цар Еет швидко дізнається про все і пошле нам навздогін свої кораблі. Тож не гаймо часу!» Аргонавти взялися хоч і ладнати корабель у дорогу. Відрізали з обох боків камені кітви, і звільнений Арго полетів, наче білий птах, підхоплений швидким плином бурхливого Фасісу.